Всем привет! Вы на каналі Simba Sport. І це третій часик, ми встановлюємо заброшену базу. І ззаді в мене картина, яку ви 100% не бачили в прошлому відео. Все чого? Ми зняли матеріал, я приходжу додому, дзвоню Максиму, кажу, щоб він мені відправив матеріал, бо знято було на його телефон. І він мені буквально через пару хвилин перезвонює, каже, Коля, я не знаю, типа, як. Ну, кудись матеріал пропав. Просто-напросто кудись він дівся. Ми, звісно, розстроїлися, але ми не могли далі продовжувати знімати, бо у нас цілу неділю лив дощ. Вчора було 15 градусів тепла, і йшов дощ, сьогодні вже більше 30 градусів тепла, і йде сонечко. Давайте я вам зразу покажу обзор, а потім почнемо працювати. Тепер отакі ось тут двері стоять. Вони на отакому у нас защелки отакої. Так, відкриваються хорошо, в принципі. Внутрі отакі стіночки у нас. Отут, я думаю, ми сьогодні, може і не сьогодні, зробимо отакі якісь двері. Там у нас туалет, як ви помните. Ось так-то. Так, тут такі у нас, там таке, тут у нас гвоздочки, не буде як в прошлому відео у нас, я думаю. Тут у нас запас гвоздків є, тут теж гвоздочки такі великі. Це каналізація разом з умивальником самодільним, стіночки такі в принципі. Ще така ось є чорна штука, яка піде на кришу, тому що у нас криша з клеєнки зроблена. А у нас цілу неділю, ну не цілу, звісно, неділю, пару днів був град. І поділив дирок в криші. Ось я вам навіть не знайду якусь ось дирку. Зараз. Десь вона тут є. Так, зараз знайду. Ну, коротше, вони тут є, бо я коли був прийшов, і у нас я побачив, що оця штука, на якій ми лежимо, спимо, була повністю мокра. Просто-напросто, і оцю, ось я знайшов одну дирочку, зараз я вам покажу. Її не видно, що ли, на камері? Не пойму. А, ось є, да. Ось вона. Тут таких багато мелочей. Ось, наприклад, теж є дирка. Ну, їх таких взагалі багато. І я хотів оцю штуку закрити. Цей, кришу. Ну, її нам не вистачить. Я ще взяв такі міні-пінопласт, такий малесенький, тонесенький. І теж його на кришу ми поставимо, щоб не дуже протікало. Ось така у нас труба. Отут буде рукомийник сьогодні стояти. Ну, це таке. Я думаю, давайте першим ділом положимо на кришу оту штуку. Поїхали. Так, коротше, чорну цю прибив. Прибив, коротше, зараз покажу вам. Так, зараз. Отак от, коротше, воно виглядає. Отак от. Ще, коротше, буду пінопласт приклеювати.
Так, сейчас показываю, что я сделал. Надеюсь, хоть не впаду. Так, он там пенопластом я тоже проклею, в принципе. Фух, ну и страшно было, конечно, на крышу залазать. Я раз упал, короче, с крыши. Вообще было больно, короче. Ну, не все именно крыша, а с другой, кажу. Так, все, вот это таки. Сейчас буду, наверное, что-то другое делать. Крышу, в принципе, я сделал. Так она выглядит внутри. Да, не так, конечно, светло теперь стало, но это намного было лучше, мне кажется, чем было. Я надеюсь, она теперь не будет промокать. А сейчас я думаю сделать сразу прокопать для канализации. В принципе, потом буду ставить рукомойник. Давайте начинать. Так, в принципі, трубу я ось поставив. Вона, я ось її присипав землею і отакими колишками ось зафіксував. Внутрі це виглядає отак от. Ось. Давайте ставити, мабуть, де він? Умивальник, ось оцей. І тестувати давайте вже. Поїхали. Так, в принципі, я його присобачив. Давайте наливати воду і, мабуть, пробувати, як він працює. Так, наливаємо водичку. Так, є один нюанс. Коли багато води налить, він тече. Так, не тече, блін. Погано. Так. Ну, саме хороше, що воно все в каналізацію стікає, мабуть. Чи не все? А ну, давайте протестуємо. Чи можна хоча б руки помити? Так, ну, в общем, больше половина воды явно тече в канализации. Короче, сейчас я попробую... Блин, не вытекай!
Як це ж так встановити? У мене біжи нема води. Мені потім ще руки треба якось помити. Хоча б капає. Сейчас, попробую, короче, доробити цю штуку. Так, в общем, я трошки доробив, я сюди такий пакет, блін, приклеїв, щоб воно по бокам не дуже так вилітало. Ну, в принципі, в следующий раз уже протестируем, то що це вся вода, яка в мене була. В следующий раз уже руки не помию. Так, ну, в принципі, отакий вийшов краник разом із каналізацією. В принципі, ось дивіться, я вам щось покажу. З каналізації все витікає. Щас не знаю, чи я вам покажу тут, блін, тільки зараз. Якщо вам придивиться, земля мокра. Я, звісно, сумніваюся, що це на камері видно, але даже ось, блін, я, наверно, камеру зараз поверну. Короче, дивіться, там он реально вода тече. Сумніваюся, що вам щось видно. Так, ладно. В принципі, така каналізація. Зараз я, наверно, хочу попробую зробити одне окно поставити. Я ще, звісно, не дуже рішився, де. Не знаю. Зараз глянемо. Короче, я рішив оце окно поставити отут. Я щось думаю, блін, ти лежиш і кайфуєш навіть на сарай. Чого б і ні, думаю. Я думаю, давайте поставимо його. Подивимося, як воно буде. Короче, нафіг це окно. Щось в мене трохи не вийшло його поставити, блін. Я його на дві частини розділив. Ну, я думаю, то нічого страшного. У нас ще є одне, ну. Короче, нафіг на нього. Короче, це таке ми сьогодні зробили. Крыша.